Цього року уряд планує модернізувати 217 приймальних відділень екстреної медичної допомоги. Йдеться про удосконалення роботи диспетчерських служб, оптимізацію маршрутів, навчання персоналу, сучасні стандарти госпітальної допомоги, наголосив прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час селекторної наради з керівниками обласних держадміністрацій. У державному бюджеті на таке передбачено 6 мільярдів гривень, з них 1 мільярд на ремонт відділень, а 5 – на обладнання. Перші фейки про те, що хтось намагається щось і буде там щось переносити, тому що хтось щось буде не готовий. Це неправда. Потрібно готуватися до того, що 1 числа, 1 квітня, якби ми повинні з вами безболісно максимально перейти. Для цього потрібно виконати ряд задач, які ви прекрасно знаєте. Автономізація лікарень, забезпечення їх комп'ютерною технікою, підключення до інформаційних систем.